Мозаїкою виклали слово «Вікторія», тобто «Перемога», та серце в синьо-жовтих кольорах. У Запоріжжі з'явився новий стінопис. Реалізував проєкт дует запорізьких митців «Сліпі Санта Хеллоу О». За словами його кураторки Льони Радченко, ідея стінопису належить португальським художникам «Брейн Джок», які передали українським колегам мозаїку та проєкт, за яким створювалося зображення. У нас була ціла історія, як це транспортувати. Того, що перевізник їхав от буквально за тиждень. Вони відклали всі свої справи. Вони за тиждень зробили цю мозаїку. Причому це ж треба було там правильно її спакувати. Вона доволі велика, у них зазвичай об'єкти менші розміром. Україна незламна і непереможна. І в цьому полягає весь сенс цієї роботи. Нам митці дали проєкт, як це повинно виглядати. І ми дивилися на цю роботу, і відштовхуючись від неї, ми розміщали її на стіні.